Мандалотерапія – це чудовий природний спосіб поліпшення емоційного стану, зняття напруги, виразу емоцій, який сприяє розвитку творчості, художнього і духовного самовираження дитини. Сьогодні пропоную незвичний вид мандал – викладання візерунків з пластикових кришок. Можна замінити гудзиками, намистинками або мушлями. Підготуйте музичний супровід для релаксу, необхідні матеріали і починайте творити. Рекомендації для батьків. Не втручайтесь без згоди дитини в процес. Уникайте коментарів. В кінці роботи запропонуйте дати назву роботі або навіть скласти історію про свою мандалу. Творчих успіхів вам!